Добрий вечір, це тема дня, а тема нашого ефіру – волонтери Миколаївщини. 5 грудня відзначають Міжнародний день волонтера. Його було засновано ще у 1985 році за ініціативи Генеральної асамблеї ООН. В Україні волонтерський рух як явище розпочався в 90-х роках, а офіційно його визнали 10 грудня 2003 року. За останні 5,5 років волонтери в Україні стали особливою силою. Про те, чому в Україні з'явився волонтерський рух, кому і чим сьогодні допомагають миколаївські волонтери, дізнаємось у нашого гостя в студії. Волонтер, журналіст Володимир Лисюк. Володимире, я тебе вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Дякую, доброго вечора. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 95 33. 76 92 33. Напередодні Міжнародного дня волонтера Асоціація учасників та інвалідів АТО нагородила 30 військових волонтерів нагородними відзнаками на віки вірні за їх діяльність. За нагородженням спостерігали кореспонденти зі служби новин Світлана Кльосова та Василь Філімон. Наталія Ємельянцева – одна з тих, кого нагородили відзнакою. З 2015 року жінка допомагає військовослужбовцям, які звертаються до волонтерського посту на Миколаївському автовокзалі. Я не знала, як я можу допомогти спочатку. Тобто сидіти вдома, вже дивитися новини, не було сил просто. Ти приходиш, приносиш з собою щось, частинку свого, ти спілкуєшся з людьми, ти їм допомагаєш. Тобто допомагали не тільки ж ми з білетами, і допомагали там і психологи були, і медсестри, і швидку викликали, і з водіями сперечалися. Тобто там різні ситуації були під час цих років. Тобто, і проходить час, і деякі хлопці зустрічаємося, і ми вже обіймаємося як добрі друзі, тому що це таке ми допомагали їм, вони допомагали нам. Тобто пережити цю ситуацію, взагалі війну. 56-річний Володимир Мінаков потрапив до 4-ї хвилі мобілізації. Говорить, зустрічі з волонтерами на сході країни нагадував про домівку та не давали впасти духом. Було досить тяжко, тому що після Донецького аеропорту мій підрозділ, який приймав досить активну участь в цих подіях, вийшов з боїв. Вийшов з пораненими, на жаль, з загиблими, досить таки зневірений, в тому числі в командний склад, який їм керував. Тому працювати приходилося в досить таки складних умовах. І знову ж таки, бачачи, що ще ми постачання не дуже чітко налагодили, перше, кого я запросив, волонтерів. І ці волонтери приїхали за 600 кілометрів з мого села. Вони привезли майже 1,5 тонни продуктів для мого підрозділу. Ну, по-перше, що особисто я для себе зрозумів? Те, що я тут не один. Критерії дуже прості. Ми попросили основні волонтерські групи, які є в Миколаєві, а саме Кікімра, це в'язальна сотня, це кулінарна сотня, це волонтерські пости Миколаїв, автовокзал. І інших волонтерів ми запросили дати списки і запросили цих людей. Дуже часто офіційними шляхами наша армія, на жаль, не всім забезпечена. І саме те, що шлють наші люди, чим допомагають наші люди, починаючи від відремонтованих БТРів і закінчуючи посилкою самих, там, якоїсь простої їжі домашньої, там, сітки маскувальні і так далі, саме це підтримує наших захисників, які бачать, що да, дійсно тил про них не забув, Україна їх пам'ятає. Ми працюємо в прямому ефірі. Тема нашого ефіру – волонтери Миколаївщини. Володя, будь ласка, коли і чому ти приєднався до волонтерського руху? Це сталося у 2014 році, коли, власне, з початком бойових дій в Україні, з початком війни, з початком після анексії Криму, після того, як спалахнув Донбас. І на той час я працював у прес-службі «Миколаївобленерго», підприємство досить потужне було, і добра воля працівників підприємства.
керівництва його була спрямована на те, щоб допомогти Збройним силам України. І дуже багато було зроблено тоді для армії, саме підприємством і його працівниками. І обварювались БТРи антикумулятивними щитами, надавалася інша допомога. І от восени 2014 року наше підприємство профінансувало на той момент пошиття 350 комплектів уже теплої форми осінньої для бійців 19-го батальйону територіальної оборони Миколаївського. Хлопці на той момент стояли, тримали оборону під на Гранітному, власне, і ми поїхали, повезли їм цю форму серед іншого. Ну, це просто, якщо говорити, з чого тоді починалася ця допомога? З усього. Були посилки від сімей хлопців, які воювали там. Були оці 350 комплектів форми, були шоломи, були бронежилети і був тепловізор один. Але це така була дуже радісна подія для бійців, тому що дороге обладнання, якого, на превеликий жаль, тоді не було в армії. І миколаївські волонтери спромоглися його придбати. І тоді я, власне, познайомився з Володією Бігуновим, теж миколаївський волонтер. Це була наша перша поїздка з Сергієм Веремеєнком, якого знають як Сергій, як фартовий. От. І ми тоді, оце була моя перша поїздка, ми поїхали, власне, відзняти матеріал для того, щоб показати миколаївцям, що наше підприємство працює і працює в волонтерському напрямку дуже серйозно. І після цієї поїздки я зрозумів, що я повинен це робити, тому що в силу певних обставин, хоча я військово зобов'язаний, я не міг взяти до рук зброю і захищати Україну, але залишатися байдужим, залишатися осторонь я просто не міг. І тому волонтерство – це була якраз та робота, яка була мені по силі і яку я повинен був і зобов'язаний був робити як громадянин України. Я це відчував. Ну і, власне, воно суміщувалось дуже гарно з роботою воєнним кореспондентом майже 3,5 роки. Наші колеги зі служби новин підготували сюжет про твого колегу Олега Хусаїнова, оператора комунального підприємства телерадіокомпанії «Март». У 2014 році, після падіння малайзійського Боїнгу, він вперше поїхав в зону проведення антитерористичної операції волонтерам. З Олегом Хусейновим поспілкувались Катерина Максименко та Ігор Чорний. У 2014-му Олег Хусаїнов, тоді ще працівник Миколаївобленерго, особисто відправився супроводжувати дві фури гуманітарної допомоги, яку збирали від співробітників підприємства. Поїхали туди, ні ми, ні водії не знали, куди ми їдемо, ні дороги. Була тільки накладна, фури опечатані. Так через блокпости доїхали, почали розгружатися. На той час місто Сватово, це було як друга столиця Луганської області. Ми спілкувалися з військовими, які виходили звідти. Ми спілкувалися з двоє першого загиблого. Ми бачили, який в них настрій. Це обурення, це розпач. Ми бачили очі тих дітей, яких вирвали з середини. Після поїздки на Донбас, каже, зрозумів, має щоразу туди повертатись. Частіше почав їздити в АТО, коли повернувся працювати на телебачення. Для військовослужбовців і мирного населення везли теплі речі, ліки, їжу, питну воду. Були такі рази, ми писали з Дмитром Тьосовим заяву на відпустку за свій рахунок, брали списану апаратуру і їхали туди неофіційно. Ну, по-всякому було. Ми візли гуманітарну допомогу до Углегорська, але там вже точилися бої. Довелося усе, що ми набрали, просто викинути на землю, погрузити поранених і везти у місто Артеміс, яке зараз зветься Бахмут. А от до цього ми були там у дитячому будинку, там було 50 дітей від 3 до 15 років. Три виховательки і один охоронець. Одного з поранених батальйону «Донбас» живим не довезли. Після побаченого, каже, хотів розповісти і показати правду всім. Нарис Олега Хусаїнова увійшов до книги «Ті, що пройшли крізь вогонь» під назвою «З телекамерою волонтери», а світлини надруковані в книзі «Дороги війни». Хтось може стріляти, хтось може писати, хтось може знімати.
Ворог у нас один, а кожен повинен робити те, що він вміє найкраще. Так от ми переможемо. Надзвичайно відповідальний, надзвичайно патріотичний і дуже добре співчуваючий, такий от чуйний, ну, взагалі наш. Були таке, що під обстріли, там, ну, не так, щоб геть під прямі, ну, різне бувало. Він завжди себе поводив як справжній чоловік і журналіст, в тому числі, хоча він оператор. В зону проведення антитерористичної операції Олег їздив більше 10 разів. За волонтерство чоловік нагороджений медаллю. Наступний візит вже в зону проведення операції Об'єднаних сил планує найближчим часом. Волонтерство – це позив серця. От там та відзнака, що мені подобалась, там палаюче серце. Оце волонтери. Палаюче серце. Якщо в тебе серце палає, ти волонтер. По-другому я не знаю. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Володю, будь ласка, в 2014 році, коли ти почав займатися волонтерством, що було найскладнішим? Важко сказати, що було найскладніше, тому що ну, на той момент дорослий чоловік, який, власне, просто навіть і не розраховував на те, що вже на своєму віці побачить, тим більше в своїй державі, побачить війну. Це було складно, складно усвідомити. Але, знову ж таки, прийшло усвідомлення того, як я вже говорив, що потрібно щось робити, потрібно захищати державу і робити свій внесок. Найскладніше – втрачати. В 2014, 15, 16, 17, 18, 19, неважливо, 6 років, втрачати. Коли ти працюєш там як воєнний кореспондент, коли ти їдеш туди як волонтер, ти спілкуєшся з хлопцями, і ти прекрасно розумієш, що зараз ти поїхав з нуля, а вони залишаються на передній лінії, вони залишаються на лінії фронту. І ти не знаєш, чи зможеш, чи побачиш ти цих хлопців знову. І багато волонтерів, з якими ми спілкувалися, наші колеги, вони казали, що от намагаються якось не приростати серцем до цих людей, до цих бійців, тому що ну, втрати вони завжди дуже важко, особливо, коли ти через себе це пропускаєш. Ну, я, напевно, інша людина, так, більш емоційна людина, творча. Ну, не знаю, як це сказати, але не приростати в мене не вдавалося. Тому найважче було, найскладніше було втрачати. Так що це саме найскладніше. А все інше, організаційні якісь моменти, там, формування вантажів, спілкування з хлопцями для того, щоб знати, що потрібно саме на даний момент. Потім уже тут, на місці, спілкування з друзями, з колегами, волонтерами, обзвонювання в доброчинців, які могли би допомогти. Там, ми вже прекрасно знали, хто допомагає, хто де, що робить. Формувалися вантажі. Це ну, така організаторська робота, яка складна, але не емоційно виснажлива. Просто звичайна робота. Просто звичайна складна робота. А от втрати – це найскладніше і було, є і буде, напевно, завжди для волонтерів. І дуже ну, якби важко усвідомлювати й те, що хлопці, зрозуміло, да, воїни, добровольці, контрактники – це Збройні Сили. Вони тримають периметр, вони стоять на перші, стоять на шляху ворога. А волонтери нібито все-таки це тил, але це той тил, який постійно був на передній лінії. Ну, принаймні, наші волонтерські групи, з якими ми працювали, от ми завжди працювали на нулі. Тобто ми практично ніколи не працювали на другій, третій лінії, тому що ну, для того, щоб показати, що відбувається, да, яка робота проводиться нами і що відбувається власне там на лінії фронту, нам потрібно було їхати туди на передову. І на превеликий жаль, Україна зазнала втрат і серед волонтерів. Загинули воєнні волонтери, є загиблі серед наших колег, на превеликий жаль, ну, без цього ніяк. Потрапляти, ну, люди, які працюють на передній лінії, вони знають, на що вони йдуть. Вони знають, куди вони їдуть, і вони знають, що в будь-який момент вони можуть потрапити під обстріл, і на цьому ця волонтерська дорога закінчиться. Ну, для багатьох так і сталося. Вічна їм пам'ять. Якщо потрібно було шукати гроші, харчі, устаткування для військових, наскільки складно це було робити? Ну, як я вже сказав, 14-й, 15-й, 16-й, ще 16-й, десь перша половина. Не просто, але нам вдавалося це зробити.
А потім, ну, хтось втомився від війни, хтось просто переключився на пряму роботу з бойовими підрозділами, були й такі доброчинці. Але все рівно залишалися якісь моменти. Завжди рятували прості люди. От саме головне у цьому, навіть не ті доброчинці, які можуть надати якусь серйозну матеріальну допомогу. Хоча на їхніх плечах лежав величезний вантаж. Ремонт техніки, там, закупка серйозних технічного обладнання, бронежилетів, шоломів. Там, ну, це то, що вартісне, дуже дороге. От, але от прості люди, прості миколаївці, жителі Миколаївської області допомагали завжди і коштами, попервах, коли це було дійсно потрібно, продукти харчування, якісь речі, теплі речі, тому що потрібно було організовувати все. Не було нічого абсолютно. Ну, хлопці були без захисту, без одягу нормального і з таким-сяким озброєнням. Так, тобто що... військові в ті роки в першу чергу потребували саме одягу і... Ну, Анета, ну... І це, чого ще? Це якби можна сказати, ну, не лише одягу, взагалі, починаючи від... А в першу чергу чого потребували? Чого? В першу чергу? Так. Ну, на той момент продукти харчування, вода, це то, що от 14-й рік, ну, початок взагалі бойових дій. І якісь побутові моменти – це засоби гігієни, це ліки. І передусім це були засоби захисту. Це була броня, це були шоломи. Це те, чого дуже-дуже сильно не вистачало. І те, чим волонтери власне, намагалися допомагати. Звідки їх тільки не везли, то важко собі уявити. З-за кордону і тут якісь моменти там шукали. От, а потім вже почали більш серйозні такі технічні засоби, без чого теж не можна. Ну, наприклад, тепловізор. Да, армія не могла забезпечити бійців на фронті тепловізорами. А поночі на передній лінії без тепловізора, ну, це дуже складно насправді. І волонтери взяли на себе цю ношу, а вони дорогі. І тоді з світу пониці збирали. Прості люди здавали кошти на волонтерські картки, на відкриті рахунки, ну, просто приносили. От з цього починали. А скажіть, будь ласка, Володю, що змінилось за останні роки? Чи сьогодні потребують військові волонтерської допомоги? Безумовно. Безумовно потребують, але вже не в тих обсягах і не в тих форматах, які були на початку. Можна говорити різні речі, да? Там можна якимось чином критикувати ту владу, яка була і яка зараз пішла, вже в нас нова влада в Україні. Але за ті роки, починаючи з 2014 року, якісно змінились Збройні Сили. Вони вийшли на якісно новий рівень забезпечення усього, починаючи від харчування і обмундирування і закінчуючи озброєнням. Але якісь моменти, які потребують дуже швидкої реакції, чого не завжди вистачає у бюрократичної машини, ну, скажімо так, військової, тому що там своя бюрократія, безумовно, так, якась матеріальна відповідальність і так далі, і так далі. Це і досі підхоплюють волонтери. Відремонтувати транспортний засіб. Ну, волонтери зроблять це набагато швидше, аніж воно піде по інстанціях. Як би їм складно не було, да, там, знайти кошти, там, базу, на якій це ремонтувати, але вони це зроблять. Зроблять швидше. І вони це роблять до цього часу. Ну, це так, це лише один напрямок. А окрім всього, як каже мій друг, учасник бойових дій, теж відомий миколаївський волонтер Юрій Борисович Степанець, заступник міського голови на сьогодні, однією солдатською кашею не будеш ситий і втішений. Хлопцям теж хочеться чогось солодкого, там, смачненького, смаколиків, як кажуть дівчата-волонтери. Ну і без цього теж не обійтись, воно має місце бути. Цим теж займаються до цього часу. Маскувальні сітки – це те, що роблять наш жіночий батальйон «Кікімори». Вони від початку це робили. В'язальна сотня, наші дівчата, кулінарна сотня. Ну, це дуже потужний, насправді, рух, який взяв попервах на початку війни, взяв попервах на себе повністю забезпечення Збройних сил України. Але ми не можемо сказати, що це зробили лише волонтери. Це зробив український народ. Ота його пасіонарна частина, яка була... яка відчувала відповідальність за державу і за армію. От вони це і робили.
У нагороді волонтерська премія, як і у волонтерському русі, є різні напрями. В яких ще сферах, крім допомоги військовим, діють волонтери? Ну, якщо, наприклад, ми говоримо зараз про конкретно там Євромайдан СОС, є така волонтерська премія, то там присутні абсолютно всі напрямки, які тільки можуть бути. На чільному місці, враховуючи ситуацію в Україні, йде воєнне волонтерство. І всі інші напрямки соціального волонтерства, закінчуючи, я не знаю, там допомога дітям, допомога людям, які її потребують в силу там якихось життєвих обставин, порятунок там цих безхатніх собак і все, що завгодно. Їх дуже багато. Тобто волонтерський рух, він обширний насправді. Просто знову ж таки повторюсь, в силу обставин, в силу того, що в Україні 6 років вже йде війна, ну, найбільш таким випуклим, якщо можна сказати, і найбільш важливим, оця тема є воєнного волонтерства. А насправді українські волонтери працюють по всім можливим напрямкам, які тільки існують. А про що свідчить активізація волонтерського руху? Виявляється, що держава не може вирішувати проблеми? Держава. Що є держава? Держава як бюрократичне якесь утворення, чи держава як народ, який живе на оцій конкретній території? Ну, це таке питання риторичне, насправді. В якийсь свій певний момент держава Україна, ну, якщо брати на прикладі України, на той час, після втечі Януковича, була, ну, просто розореною. І забезпечити повністю всі потреби, які були, починаючи від воєнного волонтерства і закінчуючи і цими іншими соціальними напрямки, ну, держава фактично не могла. І тоді народ згадав про те, що він є держава. Люди про це згадали. І вони, власне, самоорганізувалися, як українці це вміють, насправді. Вони інколи про це забувають, але насправді вони вміють це дуже давно. От ми говоримо, там, що волонтерський рух там в Україні, да, там розпочався там в 90-х роках чи як, там я не пам'ятаю точні ці цифри, але це, ну, це невірно, тому що є в Україні здавна, з століттями, тисячоліттями, існує таке поняття, як хтось каже толока, в нас кажуть на Полісі толока. Це коли громада об'єднується і допомагає комусь, хто цієї допомоги потребує. Так що, ну, волонтерство, воно притаманне українцям з давніх давен. Просто, коли, ну, в таких от обставинах, складних обставинах, воно, ну, як людський організм, да, мобілізується в якийсь певний момент, коли от потрапляє в складні обставини. Так само і народ, який є організмом, він теж мобілізується, об'єднується і починає працювати для досягнення тої мети, яка от на даному етапі перед ним стоїть. Ну, на превеликий жаль, таких людей меншість. Але це, знову ж таки, не проблема України. Це проблема будь-якої країни, навіть дуже високорозвиненої. Є пасивна, певною мірою пасивна більшість, і є пасіонарна меншість, яка, власне, і творить країну, творить історію. Ну, воно було так завжди. Від того, як людство з'явилося на цій планеті. А чи доводилось зустрічати людей, які, прикриваючись волонтерством, прагнули домогтись власних корисливих цілей? Ну, особисто я з такими людьми не зустрічався. Можливо, тому що дуже вибірково ставлюся до того, кому потиснути руку насправді. Але, ну, на превеликий жаль, я не буду зараз називати прізвища, але на превеликий жаль, є волонтери, які, власне, починали як активні, серйозні волонтери, а потім пішли по чиновницькому напрямку і забули про те, з чого вони починали. Ну, напевно, треба було діяти таким чином, як колись діяли запорізькі козаки, коли обирали, вибачаюсь, кошового атамана. Вони йому грязюкою мастили голову, щоб він не забував, звідки він вийшов. А ці забули. І просто так, на превеликий жаль, особливо в воєнному волонтерстві, це явище було, є, не знаю, чи буде надалі, якби волонтери намагаються з цим боротися серйозно. Але пристосуванці були завжди, Анета. І тримаючи ніс по вітру, розумієш, скористатися нагодою, ну, на жаль, так. Неприємно, але, на жаль, так. А чи потрібне волонтерському руху юридичне підґрунтя? Ну, я не думаю. Що є волонтерство, насправді? Юридичне підґрунтя може бути там, розумієш, для того, щоб відкрити якийсь благодійний рахунок. Для того, щоб там, ну, це все було
скажімо так, підзвітно і прозоро. Якщо особливо, коли це мова йде про кошти, якісь матеріальні ресурси. А насправді узаконювати чи ще щось інше робити з волонтерством не можна. Ну не можна, це дурниця. Чому? Тому що волонтер, що є волонтер? Людина, яка використовує свій час, свої можливості, вільний, невільний, неважливо, свій особистий, для того, щоб допомогти ближньому, допомогти країні, там, ну, яка юридична, в яку юридичну площину можна це заводити? Ну, а юридичні права чи захищені волонтерів? Як будь-якого громадянина України. Вони громадяни України і мають всі юридичні права, які передбачені Конституцією. Ну, не можна їх ставити вище, нижче чи ще щось. Такі самі люди, просто більш відповідальні і більш громадсько активні. От і все. Володю, сьогодні Міжнародний день волонтера. Ти є волонтер, військовий волонтер, можна так сказати. Будь ласка, якщо в тебе є кілька слів для наших глядачів, для своїх колег, ти встигнеш це зробити? Добре, дякую. Я хотів би привітати усіх волонтерів України, незалежно від того, в якому волонтерському напрямку вони працюють. Я просто хочу сказати, що ви неймовірні, ви найнеймовірніші люди, яких я просто зустрічав у своєму житті. Я низько вклоняюсь вам за ту роботу, яку ви робите, за ту самопожертву. Низько вклоняюсь пам'яті загиблих наших колег. І хочу сказати, що нас, можливо, не так багато, як нам би хотілося, але нас, насправді, набагато більше, аніж хотілося б нашим ворогам. Ворогам України і зовнішнім, і внутрішнім. Пам'ятаємо про це, єднаємося і разом переможемо. Володю, спасибі, що сьогодні знайшов час прийти до студії. Володимир Лисюк, волонтер, журналіст, був сьогодні в нашій студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема. Підкаже вже наступний день. На все добре.